Приветствуем вас на канале Раиса Греченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Сегодня у нас спецвыпуск, и он посвящен важным делам, которые мы собираемся сделать в огороде, в саду, в доме, со своим телом на период с 5 по 8 июля 2023 года. Все расчеты делаем за киевским временем. И, как всегда, начинаем с агрогороскопа. Агрогороскоп с 5 по 8 июля. У нас будет 2 дня Водолея, это уже убывающая луна. Сожженный путь полнолуния 5 завершается в 14:39 и 6 уже Водолей. Там переход будет в 20:32 в знак Рыбы. Практически у нас 2 световых дня Водолее. Что можно делать? 5 после 15:30 и 6 до 18 часов, до 16, прошу прощения, часов, можно испытывать новые сорта многолетних цветов. Сейчас многие создают дома у себя, испытания проводят, создают новые сорта цветов. И вот многолетники как раз самое время для посевов на рассаду в этот период. И можно провести эти испытания. Водолеи всегда прекрасный результат. Или это растение имеет будущее, или не имеет. Это у нас что касается посевов 5 и 6. Рассаду в это время Водолея не беспокоим. Для цветов и комнатных растений активно занимаемся защитой от вредителей и болезней. Ну а 6 уже после 20 часов можно и для цветов, и комнатных растений организовывать поливы. Поливы и подкормки. Поливы и подкормки 5 не проводим. 6 поливы после 20 часов начинаются, а подкормки пока не обрабатываем. Растения не подкармливаем ни по листьям и не под корни. Это время у нас стихии воздуха. Растения заняты дыханием. В саду актуальна защита от вредителей и болезней. И поливы уже 6 после 20 часов можно проводить. Зеленые операции только на овощных растениях. Еще раз повторю, только на овощных растениях. Зеленые операции 5 июля после 18 часов и до конца суток. 6 июля с начала суток и до 10 часов утра. Уже позже, пожалуйста, не беспокойте растения. Это для овощных. Если вдруг у вас там кто-то клубника, это тоже ягодные, тоже эти растения тоже. Вот это. Что касается сбора урожая, то 5 мы собираем целый день и перерабатываем, делаем заготовки. А 6 только утром. Именно для заготовок собираем и сразу же заготовки делаем утром. Квашение овощей в этот период не делаем и настойки не готовим. Сбор лекарственных трав. Да, 5, 6 только утро. Рыбалку еще никак не организовываем. Комнатные овощи, защита от вредителей и болезней, а уже 6 вечером после 20 часов организовываем поливы нашим растениям. Как раз уже будет переход Луны из знака стихии воздуха, из Водолея в знак Рыбы. Еще 2 дня, очень важных дня, это 7 и 8, когда Луна будет находиться в знаке Рыбы. В Рыбах очень интересный период, что мы можем снова же посеять. Это у нас после сожженного пути полнолуния, прекрасный знак. Можно посеять семена пекинской капусты на рассаду, цветной капусты на рассаду, укроп, петрушку, зеленые культуры и сидираты. 7 весь день световой, 8 постарайтесь завершить до 18 часов все посевы. Затем переход в знак Овен будет идти. Рассада. Работаем с рассадой любой, высаживаем, перевалка, пересадка, пикировка для цветов многолетников. 7 с 0 часов и до конца суток, то есть все 24 часа. 8, пожалуйста, с начала суток и до 18 часов. Для цветов и комнатных растений актуальны поливы и подкормки. 8 желательно провести подкормки утром. Поливы можете проводить до поздна вечером 8.
Итак, поливы у нас, понятно, они будут эффективны и 7 и 8. Подкормочки у нас эффективны с 7, 8 утром. Постарайтесь провести, потому что вечером уже переход в знак стихии огня. Для сада актуальны поливы и подкормки. Та же самая задача: утром подкормочки, а вечером еще поливы. Но вот то, что нельзя делать. Нельзя делать в рыбах. Зеленые операции не проводим, не собираем урожай для переработки и не делаем различные заготовки. Не квасим овощи и не делаем настойки. Естественно, не собираем лекарственные травы и не идем на рыбалку. Для комнатных овощей актуальны поливы и подкормки, как и для всех растений. Подкормки 8 утром проводим для растений комнатных овощей и не только комнатных овощей, а вот вечером уже поливы. Это у нас была рубрика «Агрогороскоп». А теперь приступаем к рубрике «Луна для дома, для здоровья». Снова же на этот период с 5 по 8 июля. Что здесь у нас важно знать? Очень интересные энергии. И здесь выборочно у нас даже можно использовать вот этот период с 5 по 8 для того, чтобы начинать какие-то дела. Давайте рассмотрим по порядку. Сожженный путь полнолуния 5 завершается в 14:39. Это у нас завершение вот этих стрессовых энергий. А в этот период у нас будет с 1 оно продолжается до 9 числа идет энергия бисекстиля Сатурн, Солнце, Юпитер. Это очень хороший творческий период, его можно использовать. Но 5 Венера во Льве в соединении с Марсом. 5 и 6 Тау квадрат, Луна, Венера и Тау квадрат, Марс, Уран. Очень сложный период. Что об этом говорит? Вы понимаете, когда вы придете, если покупать или что-то начинать, эмоции до предела, вы не видите истинную картину, не понимаете, что вы делаете, и продавцы в это время тоже на пределе. Поэтому, когда придете домой, что-то купите, вы будете очень удивлены, что вы не то купили или характеристики не соответствуют тому, что вам рассказывали и что вам предлагали. Поэтому будьте внимательны, вот у нас и позитивные энергии, есть напряженные очень энергии. Что мы можем для начала дела выбрать с 5 по 8? Вот после 15 часов 5, после 15 часов, потому что завершается как раз период сожженного пути полнолуния в 14:39, поэтому 15 уже после 15 можно начинать. И покупки можно после 15 покупать. Вот сложный период это вот Тау квадрата 6 и 7. Мы не начинаем новые дела 6 и 7 и, естественно, не покупаем дорогих вещей. А вот уже 8 энергии уже утихомирится, и можно будет и начинать новое дело, и в этот период покупать что-то дорогое. Но снова же еще будут энергии работать, поэтому будьте внимательны, все перепроверяйте. А теперь пойдем в дом и рассмотрим вот на эти два знака по 2 дня, что мы можем делать и в доме со своим телом. Что касается источника тепла, то здесь в Водолее 5-6 не должно быть проблем. Если что, поздно вечером может быть 6 дым. Вот что касается стрижки волос и стрижки ногтей. Очень внимательно послушайте. Можно стричь волосы будет 5 и стричь ногти 5 после 15 часов и до конца суток, 6 с начала суток и до 16 часов. Вот это такой вот отрезок времени 2 суток выберите, запомнили, да? Значит, после 15 5 и до 16 6. Красить волосы в Водолее не рекомендуется. Почему? Это время стихии воздуха. Можете попробовать органику, если есть желание, но качество будет все-таки не такое. Дальше мытье волос. Очень хорошо мыть волосы 5 и 6 до 20 часов вечера. Сауну не планируйте, мы об этом будем более подробно говорить. А когда будем говорить о здоровье, вы поймете, почему нельзя планировать сауну. Уход за кожей.
пожалуйста, маски 5 не будут работать, 6 не будут работать до 20 часов. После 20 часов используйте. Очистка кожи у нас на убывающей луне идет, цикл уже начался. Очищение организма вот 5 нельзя, а 6 можно проводить. Рукоделием в этот период не занимаемся. Это время воздуха, ветра, и никак ничего толком не сделаешь. Нет усидчивости даже в этот период. Для теста актуальна добавка жидкости, быстро сохнет. А вот для стирки, если ваше белье или вещи не очень грязные, тогда можно стирать. Просто для запаха, для того, чтобы приятное было. Ну вот от пота там вот запах есть, вы можете постирать в этот период. Уборка тоже хорошо в это время пройдет, но я бы стирку и уборку вам все-таки рекомендовала бы на пятницу и субботу. И сейчас вы узнаете почему. Буквально через минуту. Ремонтные работы делаем 5, 6 уже не планируем, там идет наложение энергии. Проветривание вещей 5 при хорошей погоде, 6 не планируем. Ну а теперь у нас в рыбах 7 и 8. Естественно, источники огня будут дымить, сильно много влаги. Будьте внимательны, не планируйте на это время стрижку волос, стрижку ногтей, покраску волос и мытье волос. Сауну также не планируйте. Уход за кожей, маски – прекрасный период, знак стихии воды. Можно и 7, а 8, пожалуйста, до 20 часов вечера. Очистка кожи, курс продолжается. Очищение организма 7 не делаем, а 8 можно использовать этот день. Рукоделие в рыбах прекрасно. Тесто плывет, ведет, как кто называет. Далее у нас стирка и уборка. Вот почему я хочу вас направить на эти дни все-таки по качеству. Если грязное белье, какие-то вещи, планируйте пятница, суббота. Здесь и стирка качественная, и уборка будет качественная. Ну а ремонт и проветривание вещей на этот период нельзя планировать, потому что качество будет никакое. А теперь несколько минут посвятим здоровью. 5 и 6 июля – это период нахождения Луны в знаке Водолей. А в дни нахождения Луны в Водолее уязвимы ноги, то есть лодыжки, голеностопные суставы, а также икры, мышечная система, нервная система, кровообращение, сосуды ног, вся сердечно-сосудистая система. Будьте внимательны, возможны судороги икроножных мышц, боли по ходу седалищного или бедренного нерва, особенно в области голени, и также в этот период возможны тромбофлебиты. В период нахождения Луны в Водолее нельзя проводить операции на венах и всей кровеносной системе. В этот период обостряются такие болезни, как варикоз, тромбофлебит, геморрой и нервные болезни. Зато эффективны в этот период нетрадиционные методы лечения. 7 и 8 июля Луна будет находиться в знаке Рыбы, а в этот период уязвимы ступни ног, кровеносная, лимфатическая системы, эпителиальная ткань и система обращения жидкостей. В период нахождения Луны в знаке Рыбы, то есть 7 и 8, нельзя проводить любые операции. Уязвимы кровеносная и лимфатическая системы. Любые хирургические операции подвержены усиленному кровотечению. И это самое неудачное время для постановки диагнозов, для трактовки самого сканирования и трактовки самих анализов. Обязательно попадаются ошибки и искажения. И будьте внимательны, в это время поменьше употребляйте лекарства, даже проверенные могут подвести, и не используйте алкогольные напитки. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний спецвыпуск. Его подготовили Раиса Греченко и Александр Волик. Всего вам самого доброго. До новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Греченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра.
Сьогодні у нас спецвипуск, і ми будемо розглядати всі наші справи на період з 5 по 8 липня 2023 року. Всі розрахунки за київським часом робимо. В першу чергу, як завжди, розглянемо агрогороскоп, щоб знати, що запланувати в городі, в садку з квітами. Отож, розпочинаємо з агрогороскопу і з перших 2 днів, це 5 та 7 липня. І це буде у нас вже місяць в знаці Водолій. 5-го це буде ще спалений шлях місяця до 14 години 39 хвилин. Ну, а 6-го там у нас буде час переходу з Водолії до Рибу, місяць без курсу з 16:42 до 20:32 хвилин. Отож, що ми можемо зробити в Водолії? Практично ми нічого не сіємо та не садимо в Водолії, але можна проводити випробовування нових сортів багаторічних квітів. Є такі у нас садівники, квітникарі, які створюють нові сорти. Ото після 15:35 і постарайтесь до 16 години 6-го завершити посів багаторічних квітів, насіння багаторічних квітів. Якщо повезе, то квіти нові, якщо пройдуть випробування в Водолії, то дійсно у нас з'являться нові квіти, нові форми і нові кольори. У Водолії 5 та 7 не працюємо з розсадою, не турбуємо розсаду. Для квітів та кімнатних рослин актуальні ці 2 дні захист від шкідників та хвороб. Поливати можемо вже 6-го після 20-ї години вечора. Поливи та підживлення. 5-го не проводимо знак стихії повітря, а 6-го вже буде перехід місяця знаку Водолій в знак Риби увечері. Тому можна і поливи, і підживлення вже організовувати після 20-ї години вечора 6 липня. Для саду 5-го актуальний захист від шкідників та хвороб, а уже 6-го поливи та підживлення після 20-ї години вечора. Будьте уважні, зелені операції тільки на овочевих культурах. Це може бути і полуниця, це можуть бути квіти. Але в садку, на рослинах, на корчах, на деревах, будь ласка, ніяких зелених операцій поки не проводимо. Отож, у нас зелені операції на овочевих, квіткових рослинах, на полуниці з 18 години вечора 5-го та до кінця доби. І з початку доби до 10 години ранку 6-го. Далі все, завершується цей період зелених операцій. Але після знаку Риби там далі будемо розглядати це питання знову. Збираємо врожай 5-го і робимо заготівлі. 6-го тільки рано вранці для заготівель і зразу же переробляємо цю продукцію на заготівлі на зиму. Далі вже будуть працювати енергії стихії води ближче до вечора, і тому те, що законсервували, воно не буде мати якості. Тому, будь ласка, рано вранці завершіть ці роботи. Квашення овочів не плануємо і не плануємо готувати настоянки на ці 2 дні. Збір лікарських рослин 5-го, так, вся доба, і 6-го тільки вранці. Риболовлю не плануємо, кімнатні овочі 5-го тільки захист від шкідників та хвороб, а 6-го після 20-ї години поливи та підживлення. Йдемо далі, а далі 7-го, 8-го це вже будуть енергії місяця в знаці Риби. Увечері 8-го буде перехід, ввечері о 22 годині 19 хвилин перехід в знак Овен, стихія вогню. Тому нам необхідно знати, що 7-го всю добу ми можемо використовувати для посівів, а от 8 до 18 години бажано завершити. Що ми можемо посіяти? Можемо посіяти насіння пекінської, цвітної капусти, можемо посіяти насіння кропу, петрушки, інших зелених культур та сидирати. І працюємо з розсадою 7 та 8 до 18 години. Для квітів та для кімнатних рослин актуальні поливи та підживлення. 8-го підживлення проведіть вранці, поливи ввечері до пізна. Поливи та підживлення для всіх рослин актуальні 7-го вся доба, 8-го підживлення вранці і поливи ввечері. Для захисту теж важливі
ці два агроприйоми – поливи та підживлення. Підживлення 8-го вранці, поливи вже ввечері. А тепер, що не можна робити в знаці стихії води в рибах? Не можна проводити зелені операції, не можна збирати врожай для заготівель і заготівлі готувати не можна. Дуже багато води і дуже швидко псується продукція. Не можна квасити овочі і не готуйте настоянки, не збирайте лікарські рослини, не плануйте риболовлю. Ще не дали добро на рибну ловлю. І кімнатні овочі, у них дуже важливі два агроприйоми – це поливи та підживлення. Проводимо поливи підживлення 7-го всю добу, а 8-го вранці підживлення, увечері поливи. Йдемо далі, а далі у нас рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 5 по 8 липня 2023 року. Дуже цікавий період, він цікавий тим, що тут будуть енергії і напруги, і все-таки м'які, творчі енергії, тому що з 1 по 9 працює далі бісекстиль Сатурн, Сонце, Юпітер. Це такий гарний період для самореалізації, для творчих людей, для відкриття нових проєктів. Дуже гарна енергія з одної сторони, а з другої сторони 5-го Венера у Леві в з'єднанні з Марсом. 5-6 ще й Тау квадрат місяць Венера, Марс, Уран. Напруга дуже сильна, емоції зашкалюють, тому, будь ласка, будьте уважні в цей час. Навіть якщо ви купуєте в цей час просто продукти чи якісь такі побутові товари, будьте уважні, тому що і ви не бачите те, що в дійсності є, та і продавці можуть вас обманути і послати. Можуть бути конфліктні ситуації. Тому у нас от з цього періоду, що ми можемо вибрати для того, щоб розпочати якесь нову справу або купувати дорогі речі. Можна використати час 5-го після 15-ї години для цих справ і покупок. З 6-го, 7-го не використовуємо, вони дуже напружені ці дні. Чому з 5-го після 15-ї у нас спалений шлях місяця, теж дуже напружена енергія, і тому після 15-ї вже енергії будуть всі заспокійливі 5-го, і буде працювати бісекстиль, тому, будь ласка, розпочинайте та купуйте. І це можна зробити також 8 липня можна і розпочинати нову справу, і можна купувати дорогу якусь річ. А тепер розглянемо справи в будинку 5 та 7, груба камін. Можете сказати, що ніхто це зараз не робить, але є ті, хто живе в місцевості, де немає газу і немає електроенергії, і використовують в цей час дрова. Тому тут повинно бути все нормально, але якщо засуха, то можуть бути пожежі, будьте уважні. Але вже в 6-го ввечері може бути дим. Стихія води працює завжди як годинник. Будьте уважні по питанню стрижки волосся та нігтей. Можна стригти волосся та нігті 5-го тільки після 15-ї години і до кінця доби, 6-го з початку доби та до 16-ї години. Оце в нас такий період, тому що у нас місяць без курсу буде вже 6-го після 16:42. Тому оцей період таким чином можна використати. Але краще не фарбувати волосся. Можна органіку використовувати, але якість буде ніяка. Мити волосся можна 5-го, 6-го, будь ласка, до 20-ї години вечора. Не плануйте сауну водолії, і ми зараз з вами будемо розглядати наше здоров'я, які органи у нас під ударом, і ви зрозумієте, чому не треба планувати сауну. Догляд за шкірою не плануємо 5-го, а 6-го вже після 20-ї години так, плануємо. Очищення шкіри у нас цей період вже розпочався цикл, впадаючий місяць, працюємо. Очищення організму можна не проводимо 5-го, а можна проводити 6-го. Рукоділлям в цей час не займаємося. Для тіста актуально трохи більше рідини або менше борошна. Прання та прибирання в цей час можна проводити, але якщо дуже брудні речі, то перенесіть
прання саме на 7 або 8. І ми зараз пояснимо чому. Ремонтні роботи та провітрювання речей можна 5-го проводити, а от не плануйте на 6-го. Якість буде і якість ремонтних робіт, і речі, і навіть при гарній погоді вже цей день йде накладання енергії на стихію повітря, стихію води. І може бути неприємні аромати такі у ваших речах, які ви винесли на провітрювання. Ну, а тепер ми заходимо в будинок, а в будинку у нас такі справи. І не тільки в будинку, там, де є дрова, де палять в цей час грубу чи камін, то тут може бути дим. В рибах це дуже складно розпалити дрова, то будьте уважні. І ось я хочу що попередити, будь ласка, не плануйте в рибах стрижку волосся, не стрижіть нігті, не фарбуйте волосся і не мийте волосся. Ось такі важливі задачі в рибах. І сауну не плануйте також в рибах. Догляд за шкірою, маски, ми з ними працюємо 7 та 8 тільки до 20 години. Очищення шкіри, цикл продовжується. А от очищення організму 7 не проводимо, а 8 можна проводити. Рукоділля – дуже гарний час в рибах творчістю займатися. Для тіста воно пливе, знак стихії води. Прання та прибирання. Я обіцяла, що я скажу про цей важливий крок в нашому житті. Дивіться, у нас п'ятниця і субота. Кінець неділі. Це перше. Друге, риби. Дуже гарно. І всі дуже брудні речі закладаєш в машину чи переш руками. Дуже добра якість. Тому на цей час краще всього планувати саме прання і прибирання в цей час. Якщо десь щось таке сильно брудне, дуже гарно теж якісно проходить і прибирання. А от ремонтні роботи на цей час не плануйте і не провітрюйте речі в знаці стихії води, тому що це час, коли дуже велика кількість знаходиться в повітрі у нас води. А тепер розглянемо питання здоров'я. 5 та 6 липня місяць буде в знаці Водолій. А в цей час вразливі ноги, тобто всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг і вся серцево-судинна система. А значить, не можна планувати сауну в цей час. Будьте уважні, в цей час спостерігається судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки. І в цей час також спостерігаються тромбофлебіти. Будьте уважні до своїх ніг і до своєї системи, нервової системи і серцево-судинної системи. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та на кровоносній системі, не можна проводити операції на очах. Загострюються такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой та нервові хвороби. Це у нас були 2 дні 5 та 7 липня. І ще у нас 2 дні залишається 7 та 8. Це коли місяць буде знаходитися в знаці риби. А в рибах вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Знову ні в якому разі не плануємо сауну. Не можна в цей час проводити будь-які операції. Вразливі кровоносна та лімфатична системи. Будь-які хірургічні операції піддаються дуже посиленій кровотечії. І це несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування сканування і трактування самих аналізів. І є загроза в цей час отруєння ліками та алкоголем. Ось такі вони риби, і що тут поробиш, нічого не поробиш, отакі можуть бути проблеми. Що ж, наш сьогоднішній випуск добігає кінця. Спецвипуск завершений. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. На все добре вам, успіхів вам, витримки, здоров'я. До нових зустрічей на нашому каналі. На все добре!